тільки заявка, без наказів та рішень Ради оборони. Відповідальними за визначення переліку майна для захисту країни відтепер обласні військові адміністрації. 16 вересня уряд прийняв постанову про внесення змін щодо передачі майна для потреб Збройних сил. Після початку бойових дій на території України з'явилася потреба у швидкому передачі майна, яке було конфісковано або перебувало на складах митних органів, для того, щоб забезпечити потребу наших військових. У практичній складовій ми, військова адміністрація і митні органи, вони стикалися з досить складною процедурою передачі. Багато цих юридичних аспектів була потреба у вирішенні нашої Ради оборони. І це ускладнювало і вгальмувало саме швидке передачі майна для потреб наших Збройних сил. Зараз діє спрощена процедура, яка передбачає узгодження органами, що вилучають та обліковують таке майно. До прикладу, наша закарпатська митниця з обласною військовою адміністрацією краю. Закарпатська митниця надала перелік майна, яке на сьогоднішній день знаходиться у власності держави. Це майно, яке розміщено на сайті Закарпатської обласної військової адміністрації. Розпорядником даного майна з моменту опублікування є військова адміністрація. За керівництвом військової адміністрації приймається рішення щодо передачі майна Збройним силам, а також тим підрозділам, які є на сьогоднішній день, здійснюють обороноздатність держави. За заявочкою вони отримують це майно безоплатно. Майже 22 мільйони гривень. На таку суму закарпатська митниця передає ОВА майно для потреб оборони та національної безпеки. Це дані станом на жовтень 2022 року. Перелік визначений, в тому числі і транспортні засоби, також є для закладів охорони здоров'я медикаменти або обладнання. Також є продукти харчування, термін придатності, який на сьогоднішній день ще діючий. Ряд біля 2000 позицій, які зараз розміщені на сайті обласної військової адміністрації. В кінці місяця військова адміністрація приймає рішення щодо передачі цього майна. Закарпатська митниця забезпечить його і передачу його безпосередньо суб'єктам, які будуть його отримувати. Хочу відмітити, що цією постановою чітко визначено, що дане майно після його отримання поверненню не підлягає. На склади митниці товари потрапляють спочатку зі статусом «вилучене майно» для вирішення протоколу митних правопорушень. Відповідно до рішення суду, це майно повертають власнику, або ж воно набуває статусу майна, яким розпоряджається держава. У даному випадку – закарпатська митниця. Далі вже митниця переводить у статус «державне майно». Митники констатують, з 24 лютого вже передали майна на понад 70 мільйонів гривень.